Якщо ми навіть уявимо, так, багатоквартирний, багатоповерховий будинок, верхні поверхи, скажімо так, вище п'ятого, скажуть, що мене не цікавлять мережі, що течуть підвалі. А нижні поверхи, скажімо, нас не цікавить, що тече покрівля, що тоді буде. Тоді перестане існувати не тільки житловий фонд, а в цілому таке поняття, як житловий будинок. Тому відповідними законами України передбачено, що всі мешканці зобов'язані брати участь у фінансуванні на утримання житлового будинку та його мереж.